Чорний простір, мінімум декорацій, глядацька зала, все поряд, актори і глядачі на відстані простягнутої руки. Режисер-постановник говорить, сама тема постановки і мова п'єси, і те, що діє на сцені, відображає реальну війну, що триває в Україні, підказала саме такий формат дійства. Текст доволі потужний, текст доволі цікавий, і основна нагрузка у цій виставі йде на текст. Я намагався зробити таким чином, щоб не втратити жодного сенсу, котрий закладався автором, щоб передати повністю атмосферу того покинутого простору, куди де з'являються наші персонажі цієї п'єси. То ми вирішили зробити сцену на сцені в такому форматі. На сцені події фактично однієї ночі. Двоє братів і смерть їх матері. Їх сусіди, всього кілька родин з вцілілої в боях вулиці. Розбитий міст, він для героїв як символ між миром і війною, між своїми і окупантами. І спалена земля на сцені – це теж особливий символ. Хлібне перемир'я – це про літо 2014 року. Перше в російсько-українській війні, найбільш жорстокі криваві бої і перше перемир'я, щоб зібрати врожай. Це символ землі. Ага, це символ палаючої землі. Ми побудували на трьох символах – на вогні, на воді і на землі цю виставу. Тому і в декорації, і в оформленні в сценічному, і в костюмах, і у грі акторів, і у розробках ролей – усюди прописані ці лінії вогню, води і землі. Ця ситуація називається війна. Війна жорстока росіян проти українців. Ніяких епітетів і інших слів не можна знаходити. Це війна і про війну, і про тих людей, котрі намагаються жити в цій війні. Актори розкривають на сцені глибоку життєву історію цілого покоління. Відчуження між дітьми і батьками, історії зради і недовіри. Маленькими спогадами з минулого обоє братів на якусь мить зближуються, відкриваючи свої глибоко заховані емоції. Але знову і знову спалахує недовіра. Трагедія багатьох мільйонів людей з окупованих територій надзвичайно глибока. Тут просто класні хлопці і дівчата грають класний матеріал в класних декораціях з дуже класним відчуттям того, що це взагалі можна робити. Бо зараз тільки завдяки нашим воїнам, тільки завдяки силам оборони України ми можемо робити на сцені свою справу. Кому довіритись і розповісти про найважливіше, якщо всі правила зламані, якщо мова зламана і кожен говорить про своє і не розуміє іншого? Бо вміння слухати, розуміти, довіряти залишились у довоєнному минулому, говорить один з персонажів п'єси. Я сам з міста Горлівки, я сам з Донецької області. Тому ця тема людей, можливо, цілого покоління, яке знаходиться під окупацією, це дуже складне питання, це дуже складна тема, особливо щодо, можливо, літніх людей, людях старшого віку, людям, яким, можливо, нема куди поїхати. У виставі багато гумору, але він чорний, говорить Владислав. Адже так герої захищаються від трагічної реальності. Його колега по сцені Катерина Саченко додає, навіть у невеликій ролі кожен з артистів проявився так, як він відчуває цю війну всередині себе. Ви бачите тут мінімум усього, по великому рахунку, відповідно максимум артистів. Да. Від цього нікуди не дінешся. Режисер дуже відкритий до приносів. Це коли артисти можуть підійти і сказати, у мене тут така ідея, і він каже, показуй. О, це крута ідея, залишаємо. Мені найбільше така форма подобається, коли є артист, і тим більше, коли глядач, неймовірно, близько сидить. Той, хто побачив, він такий, а, ніби це спеціально для нього, тому це має бути круто. «Хлібне перемир'я» за п'єсою Сергія Жадана зібрало аншлаги у Харківському і Київському театрах. Постановка в Сумах – третя по Україні. Театр не може стояти осторонь від того, що зараз відбувається. Після повномасштабного вторгнення зрозуміло, що війна не закінчиться швидко, що її не можна припинити якимось іншим шляхом, тільки як переможним для України. Ми всі з нетерпінням чекаємо. Ми постійно говоримо про те, що після перемоги, у нас, коротше, дуже багато планів на після перемоги. Перемир'я не загоює ран, бо воно лише ілюзія. Чим завершується історія на сцені, щепкінці запрошують на вистави 2, 3 і 4 грудня. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС.